7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході України бойовики минулої доби 9 разів порушили режим тиші. Окупанти атакували позиції українських армійців із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів, гранатометів та іншої стрілецької зброї. Під ворожий вогонь потрапили оборонці Пісків, Новотроїцького, Лебединського. Неспокійно було і поблизу Майорського та Новотошківського. Втрат серед військових немає. Руслан Сміщук побував на опорних пунктах бійців біля Авдіївки. Це передові позиції під Авдіївкою, частина так званої промки. Стріляють тут постійно. По цій тропинці я йду з цього фронту, виходить, було три вистріли по стінці. Один пролетів возле мене, виходить. Навкруги лабіринти з побитих хат, окопів та укріплень. Але з кожним новим днем оборони будівель тут дедалі менше. Беруть угол стінки, якби угол найпрочніша частина здання, і стріляють постійно по углу здання і нарушають якби конструктив. Причому слабе місце це потім буде стіна, по якій можна взяти навіть з РПГ попасть, і вся якби конструкція впаде. У день на цих позиціях порівняно тихо. Небезпечніше стає вночі. Є рух. Починають світити фонариками, таке як вроді провоцирують чи що. Посвітили, відкрили вогонь, і вони одразу. І тим більше роблять снайпера під пулеметом. Ночне час починає прострілку робити з ПБС, потихоньку розбирати здання. Якби в режим тишини, тихо стріляють, плюс в них оптика теж є вже ночного, тому що ми в відеокамери також там наблюдали, воно засвіти лазерної якби підсвітки. І потім дневне время вони піднімають безпілотник високо, смотрять на наші позиції. Тут точиться класична позиційна війна. Ніхто не йде в наступ, користуючись нагодою, ворог зміцнює свою оборону. В цілому обстановка, скажем так, спокійна, контрольована. В основному всі зусилля у них йдуть зараз на вторую лінію, вдалеке там ми там бачимо, в принципі. Вот. Там проводяться у них активно очень. Опять же, вблизи, скажем так, населенных пунктов, Каштанова, Синовата, то есть там видно, они вторую линию укрепляют. З боку ворога армійці фіксують гуркіт важкої бронетехніки. З Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін, Олег Зубів. Новини, телеканал Інтер. 2 місяці під домашнім арештом такий запобіжний захід обрав суд Вікторові Федорчаку, екс-керівникові одеських пожежників. Його підозрюють у службовій недбалості, через яку трапилося кілька масштабних і трагічних пожеж. На засіданні суду побувала Марина Михайловська. 3 масштабних пожежі в Одеській області лише за один рік. Близько місяця тому в Одеському коледжі економіки та права загинули 16 людей. В червні в Одесі горів готель «Токіо Стар». Жертвами стали 9 осіб. Все сталося через порушення правил пожежної безпеки. Пожежа в Одеській психіатричній лікарні спалахувала двічі. Віктор Федорчак очолював ДСНС в Одеській області в цей період. 14 січня Державне бюро розслідувань оголосило йому підозру у недбальстві при виконанні службових обов'язків. Заводський районний суд Миколаєва обирає Федорчаку запобіжний захід. Прокурори наполягають на арешті. Як начальник, він переложив відповідальність на своїх підчинених. Підчинені пытались зробити якісь дії, які б предотвратили дані пожежі, але начальник не зробив, не проконтролював. Адвокати ж переконують, причина займання всіх цих закладах – недотримання правил пожежної безпеки тими, хто перебував у приміщеннях. Просять суд відпустити підозрюваного під особисте зобов'язання. Відповідні начальники районних відділів та інспектори не склали відповідні рапорти та не подали їх до головного управління ДСНС області. Тоді виникає питання, звідки ж начальник ДСНС може знати про те, що його підлеглі не вчинили, не перевірили ті об'єкти. Сам Федорчак провини не визнає, обіцяє від слідства не втікати. Я невинний, я не можу зрозуміти, в чому конкретно мене звинувачують. 4 години засідання, і суддя йде в нарадчу кімнату. Віктора Федорчака помістять під домашній арешт. Протягом 2 місяці він має перебувати за місцем прописки в Одесі, здати закордонний паспорт та з'являтися до суду. Заборонити Федорчаку у період часу з 19:00 до 7:00 наступного дня залишати місце постійного проживання, повідомляти слідчого прокурора або суд, в залежної стадії кримінального провадження, про зміну свого місця проживання роботи, утриматись від спілкування зі свідками.
Захист вже збирається подавати апеляцію. Якщо вину Віктора Федорчака доведуть, йому загрожує до 5 років ув'язнення. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. В Україні зафіксували випадок коронавірусу, повідомили у Мінохорони здоров'я, але він не китайський. У МОЗ розповіли різновидів цієї інфекції, існує понад півсотні, і в цьому разі штам не новий. У київській лабораторії додали, виявлений різновид циркулює в Україні десятиріччями та викликає неважке захворювання верхніх дихальних шляхів. Через спалах грипу та ГРВІ на карантин закрили навчальні заклади у 8 областях. Зокрема, у Сєвєродонецьку, на Луганщині та в Олександрії, на Кіровоградщині припинили роботу всі школи та садочки. В Одесі за тиждень число хворих на грип підвищилося майже на третину, тож там вирішили на 2 тижні відпустити дітей на вимушені канікули. На Волині скасували навчання у 7 навчальних закладах, на Сумщині – у 15, на Вінниччині – в 13. Також закриті окремі школи на Рівненщині, Запоріжжі та Житомирщині. До 106 зросла кількість загиблих від смертельного коронавірусу у Китаї. Загалом офіційно заражених в Україні нині 4100 осіб. Лише за минулу добу зафіксували ще понад 1000 випадків недуги. Щоб обмежити поширення епідемії, Піднебесні заблокували в'їзд до кількох міст і запровадили заборону на торгівлю дичиною. Напередодні перше захворювання коронавірусом зафіксували в Німеччині. Пацієнт перебуває в лікарні міста Штарнберг поблизу Мюнхена. За словами медиків, його стан задовільний. Суперечлива реформа судів у Польщі і виступ президента Грузії. Такий порядок денний запланований сьогодні у Страсбурзі. Там триває зимова сесія ПАРЄ. Напередодні був перший день її роботи. Як він минув для української делегації, розкаже Ірина Іванова. У новий сесійний рік з новим президентом. Пунктом першим у порядку денному, без інтриг і сюрпризів, на наступні 2 роки за простим процедурним рішенням асамблея обрала своїм головою представника Бельгії, 60-річного Генріка Даймса. Шановні колеги, ці 2 роки ми співпрацюватимемо з вами, щоб досягти результату, щоб відстоювати цінності ПАРЄ. Чого чекати для України від нового президента, сказати поки що складно. Даймс, як і його попередники, виступає за діалог. І щоб позиція Києва таки дійшла до нового президента, повноцінно стала до роботи українська делегація. Це вперше представники новообраного парламенту відстоюють інтереси України в ПАРЄ. Своє хрещення оновлена делегація проходить вогнем. У перший же день домоглася оскарження повноважень російської делегації. Проти участі представників РФ виступили Литва та Латвія. Через дії Росії в Україні та через присутність у складі делегації депутатів, обраних, зокрема, жителями окупованого Криму. Росіяни після торішнього скасування санкцій почуваються досить упевнено в ПАРЄ. Виконувати рішення асамблеї, ухвалені через анексію Криму та бойові дії на Донбасі, не планують. Мовляв, ці документи ухвалювали без їхньої участі. Правила такові, що відсутність в залі голосування не освобождає від відповідальності. Ви це знаєте, ну і ми це знаємо. Ну, а якщо Росія говорить, що це її не касається, значить Росія в черговий раз щось не виконує. Про порушення з боку Росії говорили і на неофіційному заході. Круглий стіл про ситуацію в окупованому Криму організував депутат з Литви Еммануеліс Зінгеріс. У Кремля вимагають дотримуватися прав людини на півострові. Протистояння триватиме і завтра. Асамблея розглядатиме додатковий санкційний механізм, який стосуватиметься країн-порушниць, зокрема і Росії. І поки що він виглядає мало реалістично для виконання. Там настільки жорсткі процедури прописані, які майже неможливо виконати. Тому наше завдання – зм'якшити його, зробити більш реалістичним. Упродовж тижня депутати також розглядатимуть ситуацію з дотриманням прав людини в Туреччині, Лівії, функціонування демократичних інститутів у Польщі, питання загрози свободі слова та безпеки журналістів у Європі. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Новини, телеканал «Інтер». Сигнал телеканалів «Інтермедіагруп» буде закодовано сьогодні вночі. Кодування телеканалу – це закриття безплатного доступу до його трансляції на супутнику. Зміни не стосуються користувачів ефірного телевізійного сигналу Т2, кабельного IPTV та OTT-телебачення. Там канали можна буде дивитися, як і раніше. А от якщо у вас супутникова тарілка, то потрібно придбати цифровий тюнер із маркуванням УТБ. Він допоможе розпізнати і розкодувати новий шифр каналів. Далі укласти договір із офіційним супутниковим провайдером на вибір – Екстра ТВ або Viasat. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.